80 років відзначив унікальний в Україні колесопрокатний цех заводу «Інтерпайп НТЗ». Подібних виробництв на теренах СНД всього три. Перше колесо тут випустили ще у 35-му році. З тих пір майже в усіх країнах світу з'явились поїзди з деталями, випущеними цехом. Напередодні свята кращих фахівців заводу та ветеранів відзначили подяками, а двері цеху вперше відкрили для дитячої екскурсії. Складний процес виробництва коліс вперше побачили діти, чиї батьки працюють на заводі «Інтерпайп НТЗ». Раніше тут екскурсії ніколи не проводили. Все починається з надання заготовці необхідної форми на пресах і колесопрокатному стані. Потім вона проходить кілька етапів обробки на автоматизованих чи напівавтоматизованих верстатах. Максимальна потужність виробництва коліс сягає 28 тисяч тонн на місяць. До кінця 2013 року цех входив до трійки світових лідерів виробників колісної продукції, але зараз обсяги випуску значно впали. Я увидела какой-то труд сделать колесо, и я очень как бы горжусь людьми, которые делают колеса достаточно качественные, красивые и, ну, мне нравится, как оно делается. Я не думала, что оно делается именно так. Мне понравился общий масштаб всего этого завода, потому что до этого я думал, что он, в принципе, такой маленький. А коли нам розказували о ньому, він, оказується, просто огроменний. Зараз тут випускають більше 240 типів коліс, переважно для залізничного транспорту. Експортують продукцію у 80 країн світу, дотримуючись найвищих стандартів якості, адже частина виробництва повністю автоматизована. Ми медленно і впевнено йдемо в сторону увеличення автоматизації. Тобто ми зараз починаємо будувати нові производства, які вже будуть практично повністю автоматизовані. Тобто там наличие людей буде тільки для функції контролю. Через втрату російського ринку збуту цех сьогодні переживає тяжкі часи. Щоб вижити, доводиться витримувати жорстоку конкуренцію на експортних ринках. В основному розвиття йде на ринки Європи, ринки Северної Америки і ринки другі по міру. Якщо раніше ми були зорієнтовані на поставки на ринки Совєтського Союзу, то зараз практично ми зорієнтовані на ринки експортні. У всі часи колесопрокатний цех «Інтерпайп НТЗ» славився цілими династіями металургів. Сукупний стаж деяких складає понад 200 років. Ветерани виробництва із гордістю згадують про перемоги та рекорди, які встановлювали бригади. Цей праздник мені, як і всім ветеранам, які сьогодні празнують цей день в Народному музеї заводу, має особливе значення. Мы все волнуемся, все вспоминаем ранее прожитые годы коллектива вместе. Я доволен, что я проработал большое количество лет в этом цехе, в этом коллективе. Наш цех – это мой родной цех. Я всегда вижу его даже во сне иногда. 80-річний ювілей для колесопрокатного цеху заводу «Інтерпайп НТЗ» – це черговий етап для розвитку та вдосконалення. Попри негативний вплив таких факторів, як втрата традиційного ринку збуту, загострення конкуренції на експорті, важка ситуація у вітчизняній економіці. Юлія Стасенко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.